Доброго дня! Ви ще дивите інформаційно-аналітичний випуск у Т1. Я ще називаю Майкл Щур, я є його ведучий. В'йода новин! Обшук у кабінеті голови апеляційного суду Києва. Йому закидають скоєння тяжких кримінальних правопорушень, передусім незаконне втручання в роботу автоматизованої системи документообігу суду. В кабінеті Чернушенка знайшли генератор шуму, який унеможливлює прослуховування телефонних розмов. Працівники Служби безпеки виявили в кабінеті голови понад 6 тисяч доларів готівкою, 25 тисяч гривень, картки на 14,5 тонн пального, 2 пістолети і ключі від 5 дорогих іномарок. Ні, ну я ж розумію, гроші, генератор шуму, але картки на 14 тонн пального? Для чого стільки? І головне, звідки? Мій добрий друг виїжджав на постійне місце проживання за кордон. Він знаходиться за кордоном. І він мені передав ці талони. Ці талони вже 3 роки назад як стали недійсними. А для чого їх тримати у себе? Оскільки там гарний малюнок, мені не хотілося їх просто викидати. Чому він не продовжив? Він вже міг все пояснити. Сказав би, я колекціоную талони, бо я передромофіл. Банкноти, бо я буніст. І колекціоную одну глушилку, бо я обшукофоб. Він же колекціонер, естет. Цікаво, як його ніжна естетична натура сприйняла обшук. Слідча група разом з працівниками, які були у відповідному одязі з цими балаклавами. Це ті обставини, які досить людину дискредитують. Тобто оце не дискредитує, а оце дискредитує? Та у чого судді проблеми з причинно-наслідковим зв'язком? Теперка я розумію, звідки всі ці смски з готовими рішеннями. Знайшли сотні смсок із вказівками суддям. Бачили ви всі смски, де право написано 30 мільйонів застава, зробіть 500. Він так і робив. Цей суддя не може приймати рішення самостійно через порушення причинно-наслідкового зв'язку. А ці смски, це йому допомагають волонтери. Я на власному досвіді тепер переконався про недосконалість нашої правової системи. От бачите, абсолютно причинно-наслідкова дезорієнтація. Пане Шокін, перестаньте чкувати цього хворого чоловіка. Йому не покарання, а допомога потрібна. А ви його у корупції звинувачуєте. Уряд просить парламент звільнити міністра екології Ігоря Шевченка. У провину міністру екології Яценюк ставить польоти на робочий час за кордон без дозволу. До того ж, за словами Яценюка, Шевченко подорожував чартерними літаками, через що його запідозрили у корупції. Міністр екології літав приватним літаком? Да, я полетів в Дрезден. З Дрездена я полетів в Берлін. В Берліні я дивився футбол. Потім була проблема звідти вилетіти назад. Я знав, що шановний пан народний депутат був також в Германії. Я позвонив йому, спитав, чи не міг би він мені допомогти з цим. Його літак стояв в Ніці. І звідти він був на літаку, він мене підвіз. Шановний пан народний депутат, який, крім того, займається видобутком газу, просто допоміг міністрові екології, який, крім того, видає ліцензії на видобуток газу. Яка корупція? Що кришталево чисто? Цей шановний народний депутат – це Олександр Оніщенко. Крім того, що він депутат і бізнесмен, він ще і конярством займаєшся. Ну і привозив Ван Дамма у Кагарлик. Hello, Кагарлик. Але повернімося до пана Шевченка. Він був на літаку, він мене підвіз. Мені от цікаво, як це виглядало. От сижу я в Берліні, не можу вилетіти, і тут… Оніщенко? Точно Оніщенко! Ей, Оніщенко! Оніщенко! Я на Київ! Я не можу вилетіти! Підкинеш? Через Ніццу? Ну, давай через Ніццу. Щоб ви розуміли, від Берліну до Ніцци відстань лише на 11 кілометрів менша, ніж від Берліну до Києва, правда, в інший бік. Ви уявляєте, чого довелося натерпітися міністру, роблячи такий гак, тільки щоб пошвидше дістатися на батьківщину? Державник і патріот. Ну, але ніхто в таке пояснення не повірив. Звільнити його не передумали, і єдине, на що залишилося сподіватися панові Шевченку, це український народ. Зараз я звертаюся до народу України. Причина мого звернення пов'язана з політичною розправою, яку зараз чиняє проти мене керівництво уряду. Політична розправа.
Тепер поряд із такими людьми, як Махатма Ганді, Нельсон Мандела, Серсея, стоїть прізвище Ігоря Шевченка. Вперше за всю історію України це словосполучення «політична розправа» використано в такій дрібній справі. І вперше жертва політичної розправи так затято торгуєші! Арсеній Яценюк матиме моральне право вимагати моєї відставки тільки після того, як виключить з Народного фронту та позбавить депутатського мандата свого друга Миколу Мартиненка, який відповідає за корупцію в Енергоатомі. Ну, тепер ми знаємо, що в Енергоатомі є не тільки відповідальний за протипожежний стан, а й відповідальний за корупцію. Це і не до того, що Мартиненко за корупцію в Енергоатомі не відповідає. Я впевнений, що там з корупцією все в порядку. Правда, пане Мартиненко? Але, пане Шевченко, я вам скажу по секрету, корупціонерів мають карати в довільному порядку, не обов'язково від більшого до меншого. У Києві чоловік пограбував банк на 600 тисяч гривень. Чоловік в подяку віддав директорці банку плитку шоколаду та покинув приміщення. Ну що ж ти будеш робити? І тут корупція. Корупція вже навіть до грабіжництва дісталась. І це що ж, навіть банк пограбувати не можна без того, щоб комусь не занести шоколадку? Арсеній Яценюк вирішив робити регулярні відеозвернення до народу. Почав з цієї неділі. Кожен тиждень. Дорогі українці, я буду з вами спілкуватися саме в такому форматі. Цікаво те, що крім його особистого каналу на YouTube, ці відеозвернення транслювали усі центральні канали. Дорогі українці, я буду з вами спілкуватися саме в такому форматі. У цьому зверненні пан Яценюк говорив про реформи, але є кілька моментів, на які я хочу звернути увагу пана Яценюка. Перший. Але ми більше не будемо субсидувати і допомагати багатим. Ви допомагали багатим? Цікаво, чому ви вирішили більше їм не допомагати? Вони сказали, все, більше не треба. Ну, але в будь-якому випадку чесність з народом – це добре. І другий момент. Хочу розпочати з вами відвертий діалог про те, які зміни потрібні в країні. Пане Яценюк, може те, що ви хочете розпочати – це і діалог, але те, що ви розпочали – це монолог. Чи навіть проповідь, але ви це у Турчинова уточніть. Діалогом це буде тоді, коли люди зможуть вам щось відповідати. А не переживайте, ми вирішили допомогти вам розпочати діалог з народом. І зачитали йому ваше відеозвернення. А ви бачили перший випуск 10 хвилин з прем'єр-міністром? Я б не бачив. На жаль, не бачила. Ні. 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 Можна я процитую його, а ви якось відреагуєте? Ну, давайте. Дорогі українці, вітаю вас. Хочу розпочати з вами відвертий діалог про те, які зміни потрібні в країні. Хто повинен робити ці зміни, які будуть результати цих змін і що взагалі таке реформи. Треба подивитися на наших партнерів, на наших близьких сусідів. Перших 2 роки після початку грузинських реформ в Грузії навіть не було опалення, тепла. У нас цього поки, дякуючи Богу, не відбувається. Ціни виросли, національна валюта не є стабільна. 1,2 мільйона людей зареєстровані як тимчасове переміщення, і цих людей треба влаштовувати, ними також треба опікуватися. Російські терористи знищили заводи і фабрики, і це просто вбиває українську економіку. Угу. В українського уряду було 2 варіанти дій. Або брати нові кредити виключно для погашення старих, або оздоровлювати фінансову систему країни. Ми проводимо до європейських стандартів тарифоутворення в енергетичному секторі. Ми почали масштабну програму субсидій для тих людей, які потребують допомоги від держави. Ми більше не будемо субсидувати і допомагати багатим. Бідний повинен отримати компенсацію від держави. Так є у всіх країнах світу. Нам же весь світ пообіцяв на наступні 4 роки 25 мільярдів. Саме основне – це не цей фактаж, а те, що всі чекають, що все буде швидко, безболісно, що в один прекрасний день ми пробудемося в новій країні. Це звучить гарно, але так буває тільки в казках. Я перепрошую, що так довго? Ще хвильку. З одного боку, воювати з російськими терористами, захищаючи нашу країну. З іншого, воювати всередині країни з політичними кланами, з олігархами, з корупцією, з безвідповідальністю, з нашим минулим. Ми відверто сказали нашим кредиторам, настав час допомогти Україні, заборгованість України перед приватними кредиторами потрібно реструктуризувати. Успіх залежить від держави. Ви обрали президента. Ви обрали парламент. Це діалог. Спочатку Яценюк, далі ми. Політична воля тих, хто відповідає за долю країни – це перша і основна вимога для змін в країні. Досить. Ми позбулися… Все зрозуміло, ні одного слова правди, тільки лож. Все. Але це не все, що він сказав. Він ще сказав, що ми закриваємо схему ухилення від сплати податків в офшорних зонах. У мене все. Чекаю наступного вашого відео, пане Яценюк.
Народний депутат Сергій Каплін створив власну партію з власними простими людьми. Ви не повірите, але вона так і називається – партія простих людей Сергія Капліна. Ми будемо боротися за право сформувати уряд, ми будемо боротися за право контролювати уряд і зробити найбільшу, найвпливовішу фракцію у Верховній Раді України, але перший крок – це місцеві вибори. А як вони перевіряють, чи проста та людина, чи не проста та людина? Можу собі уявити, як проходив установчий з'їзд цієї партії. Обличчя попростіше зробіть! Ми – партія простих людей! Нам треба сформувати першу п'ятірку! Ось ви! Що ви думаєте про музичні твір Шнітке «Концерто Гросо»? Я думаю, що... Прості люди про таке не думають. Геть звідси! Вас виключено з партії! Перша п'ятірка має бути ідеальна. Там мають бути не просто прості, там мають бути найпростіші. Ідеальний член партії. Починайте виборчу кампанію. Ну, хоча у нас уже є партія меритократів, то чому не може бути партія еукаріотів? А тепер про партію дуже непростих людей. Партія «Укроп» отримала право на свій логотип. Я нагадаю, декілька людей з Дніпропетровську створили собі партію і взяли назву «Укроп». Крім назви, яку придумали не вони, у них опинився ще й логотип, який придумали теж не вони. Автором цього логотипу є художник Андрій Єремоленко. Так от, коли вони тільки показали свій логотип, художник написав отаке. От мені цікаво, а хто із них додумався, чи я дам дозвіл на використання цієї символіки для партії? Корбан про то думав? Я ж це зробив для наших вояків, а не для партій, яким я не довіряю. Геннадій Корбан, який під цим брендом зараз іде на вибори в Чернігівській області, вирішив загасити скандал. І от цього тижня вони домовилися з автором лого. Андрій любезно согласився передати Українському об'єднанню патріотів цей символ практично безплатно. А потім один із партійців, які не придумали ні логотипу, ні назви, депутат Борис Філатов, написав таке. «Предлагаю всім злопихателям, которые в течение двух недель усиленно лили грязь о воровстве логотипа, немедленно принести свои извинения, если вы, конечно, мужчины, а не бабы базарные». Пане Філатов, якщо ви хочете переконати людей у тому, що ви не вкрали логотипу пана Єрмоленка, а купили, то варто пам'ятати, купив – це означає сплатив та отримав товар. А поцупив, спіймали, відкупивши – це не те. Ну, менше з тим. Учасники цієї партії кажуть, що «Укроп» розшифровується як «Українське об'єднання патріотів». Але мені здається, що тепер воно розшифровується як «Украдено, оплачено». Наш наступний гість виграв у іспанців у конкурсі, в якому іспанцям немає рівних. Він їх просто переграв на гітарі. Цього хлопця звати Марко Топчій. Він українець і нещодавно повернувся з чергового музичного конкурсу. Зустрічайте його у нас в підвалі. Для мене, якщо ти виграв іспанця в грі на гітарі, то ти бог гри на гітарі. Ну так, Іспанія – це родина все-таки класична і не тільки, і, собственно, фламенкової гітари. І я граю на гітарі іспанської конструкції. Тобто традиційна класична гітара – це іспанська конструкція. Як тобі вдалося виграти в іспанців? Я не знаю. А що ти грав? Концерт мексиканського композитора Мануеля Понце. Він починається так. І там йде тема. В общем, там постійно теми різні скачуть.
Скільки часу ти вже займаєшся тільки тим, що їздиш по конкурсах і граєш там? Ну, тільки цим я займаюся вже років 18. І з тих пор, як виграв... Я не можу не вигляд сказати, скільки тобі років, тому 24. Скажу... Ага, тобто 6 років. Так. Да. Років 18, і з тих пор, як ми з батьками поїхали на два дуже серйозні конкурси, і оба конкурси я виграв. Це були перші шаги. І це зараз твоя робота? Зараз, так. Але це не незалежна діяльність, тому що ми живемо... Вот, я живу разом з мамою, яка є композитором. Ми заробляємо вот, у кого який період. А, в сімей? Сімейний бюджет. Да, фактически это семейный бюджет. Это нормальный способ заработка для человека моего возраста, потому что преподавать, я считаю, мне еще рано. И все-таки проблема есть с оплатой. Потому что если, ну, если ориентируешься на то, чтобы быть исполнителем, то, конечно, ресурсы, которые для этого требуются, там та же еда, тот же, ну, те же передвижения постоянные, они очень большие. Поэтому нужно как-то пытаться делать, чтобы это окупалось. Гитаристы, как диета? Не особенная диета, но я вот раньше... Мы, в принципе, с родителями, родители никогда, ну, мы не считались такими людьми, которые отказывают себе в еде. То есть мы старались питаться полноценно, но все-таки это очень большая статья расходов. Всегда, то есть я, когда уезжаю куда-то, допустим, вот я недавно был в Малибу, я потратил, ну, наверное, долларов 700 просто на еду. За там, 5, в принципе, дорого. За 5 или 6 дней. Дело не в том, что там дорого. Я еще и выбираю такую еду, какую-то, ну, там, какая-то голубика, какие-то ананасы. И дело не в том, что я вот именно кайфую от того, что это дорогая еда. А дело в том, что я просто беру то, что мой организм требует, то, что я считаю, что я хочу. Даже если это там сырая рыба какая-то. Но это определенно должна быть еда ну, максимально высокого качества. И зная, что в той же Америке культура потребления в некоторых средах обитания она повышенная. Поэтому я от получаю удовольствие того, що можу щось вибрати таке особливе. У нас під час програми нашої люди нам писали, що вони часто їдять. Дивлюся, програму їдять. Та я жру все время. Ну, так от я тобі зараз покажу вираз обличчя, з яким оцей кусок продивились багато людей, які в цей час їли просто макарони. Так. Голубіка, ананас, сира, риба. Ні, ну мене навіть тролять по цьому поводу, допустим, в валенсійському конкурсі одному одна дівчина назвала мене Марко Папайя Топчі, тому що я все время покупаю, я топчу папайю, да, я топчу папайю все время. В этот раз я конкретно надавил на голубику. То есть я просто покупаю 10 пачек голубики, причём черника мне нравится гораздо больше, фактически она есть только в наших краях в Карпатах кажут афени на то. Ну вот если бы я был где-то там. А ким ти хочеш бути? От чи завжди по конкурсах? Я завжди смотрю вверх в таких случаях. Тобто я іщу відповідь. В цих конкурсах я просто хочу достигнути определенного уровня, тому що считаю, ну, що моє исполнительство очень сильно влияет на свободу моєї личности, на мою індивідуальність, на способ моєго мышления. Вот. И поэтому я точно знаю, что все эти стрессовые условия, все эти задачи по запоминанию, они хоть и являются сугубо профессиональными, они, тем не менее, влияют на вообще мой общий кругозор. И кем ты хочешь быть? Я надеюсь, все-таки этот потенциал немного освободить, и тогда уже определиться, кем я хочу быть. Потому что, допустим, моя сейчас основная мотивация — это, собственно, вдохновлять людей так же, как вдохновляют меня исполнители, которых я слушаю. Это кого ты слушаешь? Ну, я слушаю Бьорк, я слушаю The Knife. А ты граешь что-то такое, что грают все у дворах будинка хлопчи, там... Не занимаюсь. Три аккорда. Я уже очень давно не выходил во двор. Выходь. Да. Но я с удовольствием слушаю, потому что у меня нет такого предубеждения относительно функции гитары. То есть гитара может выполнять любую функцию. А вот сыграть я не играю. Я очень сконцентрирован на то, что надо учить, на то, что надо учить можно на конкурсы. Тоже? Да, да, конечно. Я так не заграю, але... Можно даже снять эту подставку, если... Не, мне будет цікаво так зіграти. Це аккорд називається Ж. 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 Это Ж. Дж. Тако, тут палич і тут це. Я забув. Це початок пісні Wonderwall Oasis. Oasis, так, yeah. Так, це ж. Ти почнеш, і ти вже знаєш, як грати. Ага. О, все!
Ну, я не привык работать своей правой рукой так. Якщо я тобі зіпсував гітару через те, що я своїми хлопськими руками. Нужно, ее нужно портить. Простого не музиканта. Гитара должна быть наказана. Я думаю, что, в принципе, это то, к чему я стремлюсь, к определенной универсальности. Через специфичность я хочу прийти к универсальности, ну, наверное, как луч света, там, не знаю, который попадает в призму и преломляется, потому что это вот вид деятельности, почему бы и нет? Я с удовольствием бы занимался и более популярной музыкой, особенно если бы, допустим, понял, что я на это способен. Можешь заграти то, что у тебя выходит найкраще, на твою думку? Ух ты, ты так впевнено це сразу зробив, ну? Алло? Да простят мне профессионалы все мои ошибки. Эй, с вами все хлопают. Это было круто. Спасибо. Это было дуже круто. І традиційна рубрика «П'яні російські туристи за кордоном». Цього разу росіянка на підпитку відзначилася під час посадки на літак у Парижі. Надір буде, will kill you! Ви чули, що вона кричала? Путін вас уб'є! Надір буде, will kill you! Пані припустила ще грубої помилки. Вона намагалася говорити у Франції англійською. Хоча всім відомо, що французи це дуже не люблять. Треба було сказати «Путін ваву тюе». От тоді б вони злякалися і дозволили їй робити усе, що вона захоче. Бо це універсальна фраза для спілкування російських туристів з усім світом. Головне вивчити її на різних мовах. Путін ва ву тюе. Путін ва матар. Путін ве дих тютен. Путін думе мартинге. І до світських новин. У Віталія Козловського викрали і розбили авто. Ви бачили? У нього на чохлах написане власне ім'я. Віталіку, а ти знаєш, мені мама теж в дитинстві підписувала мої речі. Але зараз я цього трохи ще стидаю. А ви помітили? Віталій Козловський робить губки навіть на фоні розбитої машини. Оце так свічкий лев. І від свічких тварин до свічких.
У Литві відбувся конкурс краси серед кіз. Під барабанную дробь гордо шествують учасниці конкурсу красоти, разодетые в лучшие наряды кози. Із семерих учасниць жюрі вибирала самую ізящну і граціозну. Як ви можете зрозуміти самі, виходу у купальниках не було. В этом году самой гламурной козой деревни стала темношерстная мерс. Оце я розумію в прямім сенсі вийшла, потрусила вим'ям і перемогла. Приходите, посмотрите, как она прыгает через барьеры и ходит по бревну. Я отпускаю ее, прошу танцевать, и она танцует. Я одного не розумію. Чому на конкурсах краси завжди перемагають страшненькі? Виктор Янукович дав интервью BBC. Что плохого, что я поддерживал? Скажите. Что вы поддерживали? Что я поддерживал этих страусов? Підтримка страусів – ось що вирізняло цього визнаного екоактивіста серед інших очільників держав. Янукович. Остановіться! Тобто усі ці чутки про коханку Любов Полежай, яку він підтримував, виявляється, брехня? Янукович! Це були всі новини на цей тиждень. Зустрінемося наступної суботи. Остановіться! Кохайтеся!